Взагалі АГС призначений для стрільби прямим наведенням. Ну, тобто, бачиш ціль і стріляєш по цілі. Але в умовах лісу стріляти доводиться мортирною траєкторією. Тобто це як маленька артилерія, такі міні-градики. Вони вилітають, вдалають шлях, піднімаючись до висоти майже 900 метрів і накривають противника. Ну, значить так, прийшли, взяли АГС, поставили, я його виставив, тому що там треба розуміти, як виставляти, там уровні є. Навівся, сказали, на яку ціль. Навівся, все, приготовився, зарядив, ну, тобто, підготовив уже до першого вистрілу. Командир докладає, що ми готові, і на що навелися, все. І потім, Валера, огонь, Валера, секунда і огонь. Ми використовуємо його більше в обороні і на полюванні. Розрахунок АГС займає визначену позицію, розмічені цілі, розрахунок наводиться і коли аеророзвідка дає підтвердження, що до цілі наближається група противника, тоді дається команда на відкриття вогню. Гранати вилітають. За той час, а це може бути там близько 20 секунд, 25 секунд, поки вони пролітають свою траєкторію, противник доходить до точки, зустрічається з гранатами, ну а далі вже як вийде. Тобто, от хлопці недавно працювали, і в ефірі було чути, що противник покинув трьох своїх і швиденько побіг стежкою до лісу. От вони трьох своїх покинули. Завдяки роботі розрахунка нашого АГС. Позавчора, да. Накрили десь групу орків. Нам сказали, де вони підходять. Ми перенавелися швидко. Нам сказали, каже, попали, каже, розбігаються. Ціль під КСПшка. Вогонь, вогонь. Ну, ми не бачимо цілі, по якої ми стріляємо. Нам дали координати, і ми на координати, і все. А хто там постраждав? Ми знаємо точно, що не наші. І це саме головне. А якщо не наші постраждали, то потім від них наші і не постраждають. АГСом можна покошмарити снайпера, який десь заліз. АГСом можна покошмарити групу піхоти противника при перезмінці, які там ходять на СПшки, тому що ця мортирна траєкторія дозволяє закидати прямо в окопи, не перекриті. От поки вони не встигли перекритися, АГС навалить, і там уже з тої сторони хлопці подумають, та може, ну його нафіг, так.